стали багато набирати голів селищних рад. Можна цей відеоряд продовжувати на 2 години, 3 години, 5 годин, бо практично по всій Україні сьогодні почалася примусова дія щодо об'єднання громад в незрозумілі територіальні органи, в незрозумілу взагалі логіку і незрозуміло, для чого це робиться. Коли ми почали аналізувати пакет документів, який народився за останніх півроку щодо об'єднання громад, ми зрозуміли, що закон, який приймався начебто під благовидним предлогом щодо добровільного об'єднання, щодо поліпшення фінансового стану і так далі, це насправді був закон, який починав ситуацію економії бюджетних коштів. По суті, ми бачимо, що сьогодні влада ввійшла в зговір щодо того, щоб скоротити видатки на утримання села, на утримання фельдшерсько-акушерських пунктів, на утримання селищних рад, на утримання інфраструктури сільської. І пішла, на жаль, не через адміністративно-територіальну реформу і підготовку до об'єднання громад, як зробили всі цивілізовані країни Східної Європи, та сама Польща, а пішли підступно, пішли через процедуру непомітного адміністративного тиску, скорочення всіх цих населених пунктів, скорочення чисельності населених пунктів, створення неможливих умов для їх розвитку. І, по суті, наробили біду, яка сьогодні, ще ми не бачимо наслідків, але буквально через півроку відчує вся країна. Ми бачимо, що така реформа, яка починається, має за мету одну тільки мету – це економія бюджетних коштів. Тобто скоротити всі витрати на місцевому рівні, створити новостворені якісь структурні громадські об'єднання, об'єднання громад, які не будуть мати до кінця ніякого статусу. Ми бачимо, що ці події вже сьогодні вступають в конфлікт з виборчим законодавством.